Звучишь за командою циклу на забив Ігор Медощак, номер 88. Серйозним авторитетом, тобто у нас є людина в команді, яку ми вважаємо,
але так, щоб нам професійно дене закінчити цього не вистачає. В якій там ну, по схемі скаже, як грати, було організовано, так по зонам, ну, як грається в мені футбол. Які були цілі команди на цей турнір? Ну, які цілі? Ну, були турнір, там, грати в кожній грі, по можливості вигравати команди. Але ну, ми серйозно не знали, який тут рівень. Бачили, який рівень, і бачили, коли нам можна рости і треба рости. Планіруєте теж з'являтися в турнірі? А це залежить від нашого боссу, якщо він, ну, звичайно, ми хочемо грати. Але якщо він би дозволить і виводить на це фінанси, і буде в нього бажання, щоб ми грали, то, звичайно, ми будемо грати. Ну, хорошо, спасибо, удачі, кажуть. Чому? Ну, я б не сказав тренувачно. На матчі стояла задача максимально за количество забитих голов. К сожалению, я опоздал. Мне сложно оценивать первый тайм. Ну, во втором тайме 4 гола, которые нам нужно было, 4 забили. Надо забивать их в первом тайме, сколько же. Ну, в принципе, нечем экспериментировать. 9 человек было на игре, все вышли, поиграли все. В принципе, назвать экспериментом сложно, потому что все были. Был, где поиграли. Сейчас остальные команды. А это у них спросите, какие цели они ставят перед собой, перед командой, не являясь на игре. Все подопечные. Те, которые отыграли, мы выиграли 5-0. Вроде бы тяжело бы чем-то недовольны. Ну, как бы хотелось бы больше, но если ставить цели и не опаздывать на игру, в том числе и мне, то достигнуть. Соответственно, так пока.